Тишком ще в досвіта із двома подругами пішла з дому, бо мати не пустила б, якби знала, куди зібралася 15-річна Валентина. І з того моменту дівчині довелося різко подорослішати. Юна медсестра бачила в госпіталі для важкопоранених такі страждання, які б воліла забути. Проте вже багато років не може. Згадує, в Кривому Розі півсотні вагонів медчастини розташували в районі Карнаватки. Мы еще разворачивались, мы еще приспосабливались, как нам это все сделать. И теплушки, как оборудоваться, как начали уже подвозить раненых. На подводах, на танках приезжали. Большие, маленькие машины, все загруженные, такие все тяжелые ребята. Битвы страшные, страшная панорама битвы, целая панорама на Криворожье. Что вы, начиная от Никополя и с других сторон, с разных, это самое, тут столько было. В общем, мы приняли тут 2000 человек. Спогадів вистачить на цілу книгу. Валентина Іванівна зізнається, за день всього і не розкажеш. Після війни продовжувала рятувати людське життя, працювала в амбулаторії на соцмісті. Нині радіє вже правнукам. Розповідає, вони учора провідували свою прабабусю, вітали з днем народження. Гості з подарунками завітали до ювілярки сьогодні. Я хочу поздравити Валентину Іванівну і пожелати саме головне – це здоров'я, крепкого-крепкого здоров'я. Ми не забуваємо цих людей, ми чтимо їх і те, що роблять наши ветераны, и Валентина Ивановна, и другие ветераны, наши освободители города, они просто несут простую правду о той войне, которая была, о том, что они делали после окончания войны, как они поднимали наш прекрасный город. Ведь сегодня на кухне Валентины Ивановны появилась микрохвильная печь, про яку вона давно мріяла. Юлія Стахальська, Артем Мельник, программа «Місто».